Нові штрафи для пішоходів. Верховна Рада проголосувала у першому читанні законопроект, який у 5 разів збільшить покарання для людей, які не в встановлених місцях переходять дороги або ж ходять на червоне світло вулицями. Якщо порушника зловлять уперше, йому доведеться заплатити відразу 255 гривень, а не 51, як це тепер. Якщо ж пішохід п'яний або утне таке от друге, усі 510 гривень, або ж навіть присудять виправні роботи на 40 годин. Сума штрафу значно зросте, якщо пішохід став ще й винуватцем дорожньо-транспортної пригоди. Щороку на українських дорогах гине до 1500 пішоходів, тож законотворці вважають, що такі драконівські штрафи примусять людей без машин бути обережнішими на дорогах. Депутати планують також примусити людей у сутінках та вночі носити світловідбивні стрічки. Але поки що, як переконалися наші кореспонденти, пішоходи не надто переймаються переходами. Часто ходять там, де їм тільки зручно. Та чому ви переходите дорогу? Мені нога боліть, я туди не можу йти. Зрозумів, я порушую. Тут має бути підземний переход, не там. А люди всі йдуть сюди. Минулого року на дорогах України загинуло 3454 громадянина. З них десь приблизно 1/6 – це загибель пішоходів. На жаль, в нашій країні громадяни, особливо пішоходи, не вбачають за необхідне виконувати правила дорожнього руху. Саме для того ми запропонували разом з народними депутатами підвищити штраф для пішоходів, для того, щоб вони були відповідальними.